Мене звуть Лідія, я з Івано-Франківської області. Це є західна частина України, щоб краще орієнтуватися там зі сторони Карпат. І в Україні, так як в Польщі, є так само як море, так і гори, тому я себе відчуваю, якби була вдома, і це мені дуже подобається. І я шукала собі університет зі своїм керунком, тобто я хотіла туристику, рекреацію. Всі університети, котрі я мала на увазі, вони мені завжди відповідали, що краще почати з першого року, новий рік, не треба різниці програмової робити. А в ОСБ відповіла, що я можу 8 предметів просто зарахувати індивідуально з викладачами, тому щоб не стратити рік, котрий я мусила би заново розпочати. Але я дала раду, я дуже задоволена, що я просто виграла час, а не починала все заново. Я Свята, я з Вінницької області, з невеликого містечка Немирів. Я шукала університети з напрямком кримінології. Їх, на жаль, не є так багато, і вони є в ВСБ. Спочатку я хотіла поїхати до ВСБ в Вроцлаві, але через те, що в Варшаві в мене є набагато більше друзів, все ж таки вирішила поїхати до Варшави. Та моїм улюбленим предметом є психологія. На жаль, я її мала тільки на першому семестрі, зараз її немає, але вона мені дуже подобається. Дуже легко зрозуміти, що людина відчуває, це особливо потрібно на моєму профілі. Я працюю. Працюю я в фірмі конференційній, я організовую конференції, це мені дуже подобається, тому що це було зв'язано з першим ступенем мого навчання, з туристикою, рекреацією. І це є дуже супер. Є можливість поєднувати навчання і роботу, це є великим плюсом для ВСБ. Є плюсом те, що ВСБ дозволяє вас поєднувати працю і поєднувати навчання. Це є дуже великим плюсом. І я роблю то на такій засаді, що на моїй роботі, де я працюю, у нас графік укладається тиждень наперед, тому я можу собі викомбінувати свої зміни, достосовуючи до своїх занять. Я думаю, що дуже легко знайти роботу. Можливо, зараз взагалі, тому що можна ходити на якусь, не знаю, офіціантка, такі бармени в клубах. Легка робота, добре платять і завжди можна знайти на цей час. За кордоном України варто, дійсно варто поїхати, варто вчитися, тому що ти дізнаєшся, по-перше, нова культура. Це є зовсім інше, ніж українська, і сидіти на одному місці і просто бачити одне й те саме. Це розвиває твій світогляд, це просто ти пізнаєш нових людей, ти пізнаєш нові ситуації, ти краще собі починаєш радити в житті. Тому варто, це дійсно варто. Найбільше люблю в Польщі ставлення людей один до одного. Всі рівні, немає такого, що хтось когось виділяє. Можна весь час показати себе такою, якою ти є, і не робити, як кажуть, маску на собі. І мені дуже подобалося те, що, наприклад, будучи я українкою, і там будучи поляк, між нами різниці не робили. Тому це було дуже великим плюсом для учень. Ніколи не боятися йти до деканату. Завжди деканат тобі допоможе, завжди які проблеми в тебе не були, тобі завжди допоможуть. Тому іти, не боятися і йти до своєї мети, захотів, ідеш. Все.